Рівень сексизму в Україні, іншими словами, дискримінації людини за гендерною ознакою, експерти оцінили на рівні 7 балів за 10-бальною шкалою. На думку учасниць круглого столу, головна проблема України – це насамперед відсутність реакції на факти сексизму як з боку влади, так і з боку суспільства. Сьогодні 19% українських жінок у віці від 15 до 49 років зазнають фізичного насильства. І це дані Організації Об'єднаних Націй, які є підтверджені відповідним дослідженням. Україна без сексизму – проект, який запустили, щоб показати масштаби цієї проблеми, знизити вплив дискримінаційних стереотипів та максимально очистити інформаційний простір від образів, які ці стереотипи пропагують. Від сексизму ось до домашнього насильства, наприклад, простягуються такі дуже тонкі ниточки впливу, які не всі помічають, на жаль, але вони існують. Найрельєфніше сексизм проявляється там, де він межує з вульгарністю. У сексизму можуть бути абсолютно різні джерела. Це площини зовнішньої реклами, рекламні ролики. В законі про рекламу є чітко визначено, що заборонена дискримінація за ознакою статі, за релігійними переконаннями, за кольором шкіри і так далі. Але, на жаль, наші рекламодавці не зважають на ці блоки питань і нехтують ними. І зрештою ми бачимо засилення сексистської реклами, що, в принципі, впливає потім відповідним чином на формування свідомості, починаючи з маличкої, і закріплює ті чи інші стереотипи як у дітей, так і у дорослих людей. У топ-10 країн за індексом гендерної рівності увійшли Ісландія, Фінляндія, Норвегія, Швеція, Руанда, Ірландія, Філіппіни, Словенія, Нова Зеландія та Нікарагуа. Україна ж зайняла 69-те місце зі 144 країн. Змінити такий стан справ можна лише спільними зусиллями громадянського суспільства, координації громадських об'єднань та активістів. Ще один важливий крок, який потрібно зробити – внести зміни на законодавчому рівні. Мова, звісно, йде про великий об'єм роботи, втім, лише так можна побудувати демократичне, толерантне європейське суспільство. Тож акцію «Україна без сексизму» оголосили безстроковою.